майже під'їжджаю до Бородянки. Ці розстріляні машини просто мені дають покою. Скільки людей, виїхавши в авто, просто стріляли. Не зрозуміло для чого, яку вони загрозу несли. Що це таке, подивіться. Выглядят русские блокпосты с расстрелянных машин наших с вами соотечественников. Дорога на Бородянку. Посмотрите количество машин в лесу. Люди просто убегали, а их расстреливали как мишени. Поворот на Ирпень, даже и Ворзель, прямо дорога на Бородянку.